На 125 гривень зросте мінімальна пенсія. Обласному ж пенсійному фонду для цього треба знайти 45 мільйонів гривень. Гроші, які зібрали на фесті «Ворскла Рок-н-бол», передають дітям загиблих воїнів. 90-60-90 вже у минулому. У моді природність. Світ відзначає Міжнародний день краси. Маленька Вероніка з Нових Санжар радіє подарунком. Цього року вона пішла в перший клас, та, на жаль, батько не побачив її в шкільній формі. У грудні минулого року Максим Збицький загинув, захищаючи Україну на Донеччині. Тож вдова Олена виховує двох доньок сама. Справляємося. Пам'ятник вже стоїть. Так, саме цінне, що могло бути, того вже немає. Допомога від організаторів фестивалю «Ворскла Рок-н-бол» доречна. Я дуже вдячна за таку допомогу. Вже вона є неодноразовою. Ми дуже всією сім'єю благодарні за підтримку, допомогу і за таких людей, які допомагають нам. А ось маленький Артем втратив татка півроку тому. Олександр Мокляк з серпня 2014-го служив у відділенні інженерно-технічної роти 57-ї мотопіхотної бригади. Та під час танкової атаки російських збройних формувань в селищі Чорнухине Луганської області 6 лютого загинув. Подарунки від волонтерів приймає дружина загиблого Інна. Докладаємо зусиль, щоб підтримувати такі родини і надавати їм необхідну допомогу. І в будь-який час вони можуть до нас звернутися з будь-яких питань. Ми не забули про те, що в них сталася така трагедія, що вони втратили людину найдорожчу, тата, чоловіка. І просто засвідчити свою підтримку цим людям. Дітей-сиріт за час АТО на Полтавщині побільшало на 62 особи. 40 родин, в тому числі й багатодітних, залишились без чоловіків. Тому всі вони потребують додаткової уваги. Те, що от об'єднало сьогодні, це діти. Діти не забуті, вони не повинні бути забуті. Ясно, що це подарунок, які б кошти не були, не повернуть їм батька. Але коли вони бачать, що вони цікаві іншим людям, то тоді їм буде простіше жити, і вони будуть знати, що вони щось держава, є суспільство, яке про них піклується і ніколи не забуде те, що зробив їх батько. У Полтаву привезли перші примірники журналу військової тематики. Мета видавців – привернути увагу українців до потреб армії, розповів на презентації комерційний директор видання «Миротворець». Сильна армія не була контекстом суспільної згоди. Власне, саме це і спровокувало певну агресію. Це перший мілітарний журнал в Україні. Наш колектив розпорошений по всій Україні, робимо ми в дистанційному режимі. Повний колір, повний глянець. І за такий журнал насправді є аналогів в плані цього сегменту ринку немає. Автори намагалися охопити найширшу тематику – історія, В'єтнам і українські повстанці, аналітика, ядерне стримування та співвідношення сил НАТО і Росії, зброя, сучасна і українська. А також розповіді про події на фронті від волонтерів і бійців. Журнал повинен стати загальноукраїнською військовою платформою. Як волонтер бачить зі свого куту погляду, так само і боєць. Від війни, з одного боку, він вимагає просто якісного обігу інформації, але цього недостатньо. Але нема у суспільства органа, який має осмислювати те, що з нами відбувається. Пілотний випуск дали на оцінку воїнам на передовій, тож у першому номері автори врахували їхні побажання. Примірники можна дарувати будь-якому атошнику через волонтерів. Акція «Купи журнал бійцю» – цим можуть користуватися і волонтери. І ми, тут ви зможете прочитати, взявши журнал, ніби відривний купон, що говорить про те, що якщо цей журнал заповнений тут внизу, і тобто він вже один раз куплений. При підготовці журналу видавці спілкувалися з польськими колегами. Вона зараз не перебуває в стані війни ні з ким, але вони мають три подібні військові журнали.
автори сподіваються, що скоро в Україні буде більше військових видань. Мінімальну пенсію полтавцям у вересні підвищать на 125 гривень. Вона зросте до 1074 гривень. Для кожного пенсіонера підвищення будуть індивідуальними. Залежатимуть від стажу та обсягу заробітної плати, наголосили в Головному управлінні Пенсійного фонду України в області. Щоправда, надбавкам до своїх трудових пенсій радітимуть не всі. Дітям війни і сім'ям умерших воєнних, і в тому числі учасників АТО, пенсии повышаться не будут. Почему? Потому что эти надбавки выплачиваются в твердых фиксированных суммах, которые предусматриваются Кабинетом министров. В данном случае они превышают те нормативы, которые предусматривает закон Украины на 2015 год. То есть эта категория в данном случае получается, защищается другими постановками. Тим часом у пенсійному фонді розмірковують над поповненням бюджету, щоб мати можливість виплачувати підвищені пенсії. Щомісячно ця цифра складала 760 мільйонів гривень. Тепер же, за словами Володимира Тараторіна, потреба в коштах збільшиться на 42 мільйони. Один з существенних таких можливостей повищення доходності нашого обласного пенсійного фонду – це борги, які на сьогодні існують в підприємстві. Мы осуществили 25 выездов на места и проведение совместных совещаний с ДВСом, с прокуратурой, с милицией и с фискальной службой. Это дало возможность заслушать 76 наших должников и вернуть в бюджет пенсионного фонда свыше 7 миллионов гривен. Ще одним каменем спотикання для проведення масових перерахунків пенсій є додаткові матеріальні витрати на папір та поштову кореспонденцію. У пенсійному фонді зазначають, відмовитися від послуг листонош не можуть навіть при бажанні. Ми б ушли б на обслуговування пошти. Ну, не можемо це зробити чисто технічно, тому що нет в кожній деревні банкомату. Ви ж поймите правильно. Банками, з банками працювати легше. Услуги нам дешевле, это бесплатно, собственно говоря. Почте мы платим свои деньги. Деньги пенсионного фонда, деньги пенсионеров за обслуживание. Щорічно з пенсійного фонду області Укрпошті виплачується близько 20 мільйонів гривень. Судебно-медицинской экспертизой было установлено, что действительно тяжелым тупым предметом в область головы было нанесено это повреждение, и в результате чего он и скончался. Этот молодой человек сейчас уже дает показания, он будет задержан, и я думаю, судом будет принята однозначно мера пресечения, содержание его под стражей.
Присвоєння високої нагороди «Заслужений лікар України» Аліна Ковпак вважає заслугою усього колективу поліклініки та мешканців Комсомольська. Один чоловік, да, він впливає як-то на історію, на щось, але він її не творить, творить тот чи те жителі, які в цьому місті живуть. Руководство міста, яке правильно вибрало курс. Аліна Ковпак закінчила медичний стоматологічний інститут у місті Полтаві. 1981 року переїхала до Комсомольська. Починала працювати дільничним лікарем. Очолює колектив поліклініки Аліна Володимирівна від 2004 року. Аліна Ковпак – активний учасник запровадження у Комсомольську системи сімейної медицини. За її ініціативи 1996 року було організовано навчання 20 лікарів за фахом «Загальна практика – сімейна медицина». Аліна Ковпак була ініціаторкою створення у Комсомольську пульмонологічного центру за часів боротьби із проявами бронхолегеневих захворювань, так званим «комсомольським синдромом». На сьогодні під керівництвом Аліни Ковпак працює понад 150 фахівців. Нашому колективу дуже пощастило, тому що наш колектив очолює дійсно людина, яка має лідерські якості, яка має сама особисті високі морально-етичні принципи в житті, які ми наслідуємо, і команда йде тільки за лідером. Аліна Володимирівна – замечательний руководитель, вона у нас як наш головний керівник, як мама наша, можна так сказати, вона над нами всіми. Знаходиться зверху, нас захищає, за нас безпокоїться, ми дуже благодарні їй. Аліна Ковпак залишається вірною своїй професії, бо відчуває відповідальність перед 51 тисячею комсомольчан, яким у разі необхідності лікарі повинні надати професійну медичну допомогу. У кожній людині є щось прекрасне – очі, волосся, голос, душа і навіть мрія. Саме тому 9 вересня можуть святкувати усі. Красиві, ну ті, що мають добрі наміри і роблять гроші для людей. Краса – це душа. Не знаю, я вже стара, я не знаю, що таке краса. На мою думку, красивий хлопець повинен бути чесний, добрий і робити гарні компліменти дівчині. Кожна дівчинка, вона, в принципі, красива по-своєму, і є якби краса теж зовнішня, внутрішня і так далі. Симпатичні люди заробляють в середньому на 5% більше, дослідили американці. Свіжі, підтягнуті співробітники більше впевнені в собі, тож і швидше справляють враження на партнера, наприклад, під час переговорів. Як і для чоловіка, так і для жінки – це подача особистості. Тому що це залежить і від внутрішньої краси, і від наповнення, наскільки людина говорить. Тому що можна виглядати дуже вишукано, елегантно, але при цьому і треба вміти щось сказати, якусь візитівку собі створити. Взірець краси у кожного свій. Якось паризький будинок модели провів експеримент. Статую Венери Мілоської одягли у новомодне вбрання. Проте красуні з минулого воно не личило. Тож класичний ідеал – це далеко не ідеал теперішнього часу. Уявлення про жіночу красу постійно змінюється. Незмінною лишається тільки природна краса. Об'єднання ідеї стилю 60-х і 80-х в тренді зараз. Це коли йдуть пишні рукава. В принципі, для дівчат актуальне залишається жіночність, якщо були такі роки, коли більш чоловічі образи, більш такі спортивні, то зараз повертається жіночність. Тобто приталені силуети, спідниці, сукні. Останні роки, не знаю, це з возрастом зв'язано чи ні, став більше уваги на дівчат звертати. Це час було інше. Не такие открытые ноги. Красиво было всегда. Просто по-разному. Как раз сейчас снимают долгие спидницы чаще, чем раньше. А если ты хочешь показать как-то лицо человека, то больше показываем или меньше ног, или полностью одетые. Володимир Білий – відомий далеко за межами Полтави фотограф. Не одне покоління він веселить своїм фокусом. Майстер світлин констатує, за 29 років практики сфотографував близько 200 тисяч людей. І зрозумів, красиві люди – ті, з якими є про що говорити.
то, что она красивая, я ее начал фотографировать и не о чем говорить, какая должна получиться фотография? То есть, недавно было выступление одного известного фотографа Рашапа. Он сказал, говорит, мне не надо, какой у вас будет визаж, какой это. Я хочу с вами 2 часа разговаривать и души вам изливать. Найперші міжнародні змагання краси пройшли восени 1888 року в бельгійському місті Спа. Із 350 учасниць обрали 21. Виключно чоловіче журі обирало кращих дівчат за зачиненими дверима. А от в Анголі у 2008 році провели конкурс «Міс протипіхотна міна». Захід мав на меті привернути увагу до проблем жінок, які вижили після надзвичайної пригоди. Жіноча краса – це не тільки осинеталія і ідеальні риси обличчя, це доглянути вигляд і повага до себе коханої, найкраща зачіска, вимите волосся, стильний одяг, чистий і відпрасований, акуратні руки з чіткими лініями манікюру. Доглянута жінка має аромат, що мчить за нею ненав'язливим шлейфом. Головне – підкреслити природню красу, тобто зараз природність в моді, ось останні роки. Вона на піку популярності, я думаю, що декілька років найближчих це залишиться. Немає сенсу самостверджуватися за рахунок гардеробу чи дивувати новою стрижкою. Стильно виглядати можна завжди. Тож фраза «Ой, у тебе новий костюмчик» – часто сумнівний комплімент. Успішні люди постійно виглядають на відмінно. Краса – це здорово, я не знаю, тяжело об'яснити красоту в якому-то определенні. Красота – це те, що приносить радість, удовольствие, не знаю, там, делать мир лучше. Тож бажаємо щодня і в будні, і свята почувати себе красивими і щасливими. Команда управління Держпраці підготувалася до спартакіади серйозно. Футболки з відповідними написами, кадри підібрані найсильніші. Ви залишили свою працю задля того, щоб грати в настільний теніс? Звичайно, але це ж теж робота. Особисто я граю в настільний теніс. Ми представляємо таке чудове управління праці, Держпраці Полтавської області. Все добре, у нас чудовий колектив, чудовий керівник. Ми всі згуртовані, хочемо просто участвувати для того, щоб бути самим собою. Ми любимо життя, любимо спорт, любимо бути в колективі. Можете згадати, коли останні грали в волейбол? Ну, знаєте, 5 років тому. Але ми тренувалися перед змаганнями, все буде добре, ми переможемо, наша команда чемпіон. Від слів до діла. Традиційно найзапекліша боротьба за звання найсильнішого чиновника в ігрових видах спорту. В мініфутбол грають 12 команд, у волейболі – 11. Голова Новосанжарської РДА – незмінний капітан команди. Він – волейболіст на атакуючій позиції. Височенному посадовцю забивати буде просто. У нас сильні учасники і в настольному тенісі, і в шашках з атакуючої позиції. З 4-го номера починаємо, атакуємо. Будемо вигравати. Уже не перший рік виступаємо. Знаємо, що сильна команда з Риші Тилівської РДА, сильна команда МЧС. Також будемо настраюватись на серйозну боротьбу. А обігрувати сильних суперників збираються хитрістю. У результаті новосанжарівці здобули срібло у волейболі. У мініфутболі у власну перемогу не дуже вірять порятинці. Але готувалася команда ретельно. Дивилися збірну України і Словакії. Будемо намагатися перемогти, а я не можу сказати, що ми переможемо. Загалом більше 10 років проходить така спартакіада серед держслужбовців. Конкуренція чимала, тож і грають подекуди не зовсім чесно. Взагалі-то всі намагаються бути чесними, відповідальними у підготовці і в участі в цих змаганнях. Але були такі випадки, припустимо, як мініфутбол, то там були підставні особи. Але я сподіваюся, що в цьому році все буде чесно, відповідно до положення наших змагань. Протягом 7 годин запеклих змагань першість у загальнокомандному заліку вибороли команда Пенсійного фонду. Друга – Кобиляцька РДА, бронза за шишацькими посадовцями.